Минає 15-й рік, починається новий, і зустрічаємо ми Різдво. Дорогі друзі, різні очікування, різні розчарування. І питання є, як жити. У цей мінливий час, у час, коли у нас у Франції, в Парижі, тут у Ліоні, сьогодні, багато тривоги, багато сумніву, сум'яття, можливо, навіть розчарування. Одна пропозиція. Будьмо доброї гадки там, де ми є. У межах свого життя жиймо по вінця. Нехай наша чаша, маленька чаша нашого маленького життя переливається. Відсуваємо нарікання, клевету. І думаємо, що сьогодні, від ранку до вечора, я можу зробити. У своєму маленькому житті, у своєму середовищі, з тими, які є мені близькі. Ті, які є далеко, навряд чи я їх зміню. Великий виклик змінити самого себе. Сьогодні, тут, тепер. Який це прекрасний виклик. Можливо, навіть і посильний. Починаємо цей рік, святкуючи Різдво, близькість Бога, конкретна близькість великого Бога, який стає малим. Починаємо від цієї присутності. І з тими, які є присутні нам, будьмо ми в повній присутні. Трошки менше екранів, менше інтернету, фейсбуків. А гляньмо очі близьких, і ми побачимо, наскільки ми можемо вплинути на реальне життя, на конкретне життя, твоє і моє. Христос рождається, славімо Його.